дім, сад, город. Фонтани кольорів, легкості і вишуканості. Петунії. Вітаю слухачів, з вами Євдокія Тютюнник. Сьогодні ми поговоримо про те, як вирощувати окрасу квітників, парків і скверів. Більшість садівників висівають насіння петунії на межі березня-квітня. Через недостатньо довгий світловий день рівень сходження насіння надзвичайно низький, тому його необхідно висівати з запасом. Субстрат для посіву слід брати легкий, пухкий і насичений поживними речовинами. Рекомендований склад субстрату. Перегною 2 частини, торфу 2 частини, піску 1 частина і дернової або листової землі 2 частини. Зважаючи на холодну весну, зараз саме час висіяти ці красиві квіти. Обирають їх, зважаючи на місце, яке збираються ними прикрасити. Для невеликих вазонів підійдуть рослини висотою 10-15 см. Для ярусних є сорти, які сягають 1 метра. Також петунія дає змогу пограти кольорами, маючи біле, жовте, бузкове, фіолетове, рожеве, різних відтінків, кармінне і яскраво-червоне забарвлення. Деякі квіти мають облямівку і навіть смуги. Петунія може бути багатоквіткова і крупноквіткова. Приблизно через 7 днів повинні з'явитися перші сіянці. Їх треба буде щодня 2 рази на добу провітрювати і зволожувати з оприскувача. Дуже важливо в цей період підтримувати в міні-теплиці високий рівень вологості повітря. Однак через це на рослинках може розвинутися чорна ніжка. Щоб цього не допустити, необхідно щодня усувати конденсат з плівки відразу після його появи, а скло потрібно перевертати іншою стороною. Крім цього, сіянці треба систематично оприскувати слабким розчином марганцево-кислого калію. Коли у рослин сформується перша справжня листова пластина, укриття з'ємності треба буде прибрати, поверхню субстрату засипати тонким шаром піску, а полив скоротити. Для посадки слід вибирати добре освітлену відкриту ділянку. Висаджувати рослину необхідно навесні тоді, коли не буде загрози зворотніх заморозків. Зазвичай з середини до кінця травня. Висадку потрібно здійснювати ввечері або в дощовий день. Під час висадки квітучої розсади цвітіння такої петунії триватиме до листопада. Оскільки ці квіти найчастіше невисокі, то їх висаджують по краю клумби. Квіти в горщиках для початку потрібно дуже рясно полити, а потім їх витягають разом з грудкою землі і висаджують заздалегідь підготовлену лунку. Петунія добре себе почуває і рясно квітне на сонці та на півсонячних місцях. Якщо у літні спекотні дні вона знаходиться на південному підвіконні, то буде гарно цвісти, але нижні листки почнуть сохнути. Тому краще переставити рослину у добре освітлене місце без прямих сонячних променів. Великоквіткові петунії більш теплолюбиві, ніж дрібноквіткові. У вологу холодну погоду вони перестають цвісти. Для петунії не потрібно створювати спеціальні температурні умови. Звичайно, при загрозі приморозків варто забрати петунію, що росте у горщиках, у більш тепле місце або покрити агроплівкою. Оприскування вона не потребує. У сильну вітряну і дощову погоду варто сховати петунію у захищене місце. Поливати петунію слід під корінь, щоб не пошкодити квітки. Улітку це потрібно робити часто. Ту, що росте у контейнерах, у літні спекотні дні поливають 2 рази на день – увечері і зранку.
Якщо ви хочете, щоб цвітіння було тривалим і максимально ефектним, систематично підкормлюйте цю рослину. Перше підживлення петунії проводять через 7 днів після посадки у відкритий ґрунт. Потім підкормки проводять кожні півтора тижні до серпня, використовуючи для цього комплексне добриво, в якому міститься велика кількість калію. Зрідка петунію можна підгодовувати органічними добривами. Нехай ваші квіти вас радують. Дім, сад, город.